ефірі телеканалу «Полтава» вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Сьогодні у випуску про таке. Ми вболіваємо за своїх у Ріо. На підтримку 5 спортсменів, які вже у п'ятницю стартують на головній світовій першості, під Полтавою підняли національні та олімпійські прапори. Створили ОСББ і жити стало комфортніше. Мешканці будинку на бульварі Хмельницького об'єдналися, встановили діодне освітлення, дзеркальні ліфти та енергозберігаючі вікна. Головний тренер Загребської «Локомотиви» Івкович переконаний, дива трапляються, тож і Ворскла його команді під силу. Порівняв підопічних зі збірною Португалії на Євро-2016. Ці та інші новини дивіться у вечірньому випуску полтавських телевізійних новин. Полтавці підтримали своїх олімпійців. Напередодні відкриття «Ігор-2016» у Ріо-де-Жанейро прапори України та Національного олімпійського комітету підняли кращі спортсмени області. На святі у Климівці, що під Полтавою, побували і наші журналісти. Прапори четверо спортсменів. Серед них у минулому кандидат на участь у цьогорічній олімпіаді – полтавський боксер Олександр Хижняк. Одне ще тільки засмучує, що я не потрапив на ці Олімпійські ігри, хоча ми дуже хотіли. Я зараз піднімаюсь, наразі починаю набирати форму, вилажу з цієї ями, в яку я попав після цих змагань. Після цих всіх засмучень, розчарувань. І знову починаємо тренуватися. Приїхала підтримати наших олімпійців в Ріо і кременчуцька дзюдоїстка Єлизавета Каланіна. Цього року вона не змогла потрапити на ігри, але не засмучується. Мовляв, обов'язково поїде на наступні. Тільки год я борюсь по-взрослим, мені не хватило часу, тобто всі вже, можна сказати, були з очками. Я тільки вступила на троє соревнування, з'їздила, але цього не хватило, щоб отримати ліцензію. Тобто всі два роки відбиралися, я год, ну, ми будемо тренуватися. 2020 год я планую їхати на Олімпіаду і думаю, що буду з медалем. Під час свята відзначили тих, на кого покладають надії у майбутньому. Подарунки отримали більше 60 спортсменів. 14-річна борчиня Крістіна Соколовська – одна із них. Я хотіла б попасти на Олімпіаду і буду з удовольствием к этому стремиться. У Полтавському обласному відділенні Національного олімпійського комітету України кажуть, зробили все для того, щоб підтримати наших земляків у Ріо, як морально, так і фінансово. Кожен місяць 3 тисячі гривень ми підтримували в період підготовки за рахунок спонсорських коштів. Тому там близько 15 спортсменів, які могли бути і могли б вибороти ліцензії. 5 вистрілило, це добре. На минулих Олімпійських іграх не було жодного представника Полтавщини. Нагадаємо, Олімпіаду в Ріо відкриють 5 серпня на стадіоні Маракана. Полтавщину у складі збірної України представлять 5 наших земляків – веслувальники, плавець, тріатлоніст та легкоатлетка. Наталія Золотар, Олег Бондаренко, полтавські телевізійні новини. Бійці батальйону особливого призначення «Полтава» провели у зону АТО. Охороняти громадську безпеку на схід України поліцейські вирушили у рамках чергової ротації. Кілька бійців поїхали на завдання з нагородами. Зокрема, трьом працівникам батальйону вручили грамоти та відзнаки «Знак пошани Головного управління Національної поліції в Полтавській області», приурочені до Дня Національної поліції України. Провели бійців на службу рідні, друзі, колеги. Заступник начальника обласного управління Сергій Альошкін благословив бійців архієпископ полтавський Кременчуцький владика Федір. Бійці змінили своїх колег із батальйону, які близько 2 місяців несли службу в зоні АТО. Чергували на блокпостах, допомагали переселенцям, супроводжували колони з військовою технікою, охороняли громадський порядок, брали участь у бойових операціях. Вони повернулися у Полтаву та мають кілька днів на відпочинок, а потім приступлять до виконання своїх службових обов'язків, інформує відділ комунікації поліції Полтавської області.
Бойовики так званої ДНР у ніч проти четверга обстріляли Авдіївку. Про це повідомив начальник головного управління Національної поліції в Донецькій області В'ячеслав Абреоскін. Через дії терористів Авдіївський Коксохім уже перейшов на аварійний режим роботи. За словами В'ячеслава Абреоскіна, у місті також існує загроза зупинки водопостачання. Посеред ночі бойовики гатили по населених пунктах навколо Донецька. За минулу добу українські військові нарахували 38 ворожих обстрілів. Протягом минулої доби на Луганщині спостерігали відносне затишшя. Створивши ОСББ, мешканці багатоповерхівки в Полтаві кажуть, змогли зробити те, що жед не робив десятиліттями. Власники з власними здобутками поділилися з іншими полтавцями. Діодне освітлення, дзеркальні ліфти та енергозберігаючі вікна. Із 2006 року в об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків на бульварі Богдана Хмельницького, 10, жителі самі вирішують організаційні питання. Але спочатку було нелегко. Мешканці порівнювали рядом стоячі будинки, да, як у нас проходить і як вони жили. І вони звернулися за тим, що Алла Олександровна, допоможіть нам створити у себе в будинкові ОСББ. Це переконання мешканців, що треба самостійно, не надіятися ні на кого, а самостійно управляти своїм будинком, формувати свій фонд по управлінню будинком і саме розпоряджатись нашим майном. Більшість мешканців не шкодують, що створили ОСББ. Кажуть, тепер знають, на що витрачаються їхні кошти. Вони можуть самостійно вирішувати проблеми будинку, але не чекати чиєїсь допомоги. Результат тот, который устраивает именно нас, а не компанию, которая будет, по всей видимости, делать так, как ей удобнее, как она посчитает нужным. Здесь, собственно, жильцы решают и принимают решения. Видно, это комфортно, потому что у нас есть управляющий дом, который решает все там питання по поводу комунальної проплат. У нас в хорошому состоянии наши подъезды, все чисто, гарно. Нам сделали зеркальний ліфт. У нас великі квартири, але ми платимо недорого. Якщо ми платили там десь 1500 за місяць, то зараз ми платимо 350-400, це максимум зимою. Жителі будинків, де створили ОСББ, є платниками податків, які ті, чиїми будинками опікуються житлово-комунальні господарства. Алла Лимар каже, що ОСББ залишиться без підтримки держави та органів місцевого самоврядування. А ми, як платники податків, ми вимагаємо, щоб і нам робилися ті самі ремонти, які зараз афішує міськвиконком. Саме острах, що держава повністю зніме з себе відповідальність за ремонт будинку, головна причина небажання створення ОСББ. Питання створення ОСББ – це насамперед питання самих співвласників, чи готові вони утворювати і справді утримувати своє майно. ОСББ – це перший крок до самоорганізації населення. Найближчим часом об'єднані співвласників багатоквартирного будинку на Богдана Хмельницького планують зробити капітальний ремонт під'їздів, облаштувати парковки та покращити благоустрій прибудинкових територій. Юлія Кравець, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини. У Полтаві гігакалорії досі рахують на око. Теплові лічильники встановили в багатоповерхівках мікрорайону Левада. До початку нового опалювального сезону загальнобудинкові прилади обліку також з'являться на половках та брайлках. Половина жителів обласного центру і далі розраховуватимуться за обігрів помешкань по-старому, згідно з нормативами, затвердженими 20 років тому. Чи вигідно встановлювати у багатоповерхівці загальнобудинковий тепловий лічильник? Деякі полтавці відповіді на це запитання не знають досі. Я ж плачу теплокомуненерго по тим самим, по корішкам, які вони присилають. Так що інакше ніяк. А по теплу лічильник, якщо буде на весь дом, будинок, то це ж ділитимуть якось на площі, я не знаю. Я поки в цей не те саме, поки в цьому не розуміюся. Тим часом мешканці будинку на Нечуя Левицького 21 лічильником користуються уже рік. Для того, щоб менше платити, щоб менше розходів. Ми як все тепло відключаємо, холодно, в общем, регулюємо саме тепло. У більшості випадків споживачі без лічильників теплової енергії сплачують відчутно більші рахунки, ніж їхні сусіди, яким пощастило жити у будинку зі встановленим приладом обліку. Адже нормативи, затверджені понад 20 років тому, не враховують ані зміни середніх температур повітря,
протягом опалювального періоду, ані поліпшення енергоефективності. Ефект є, економія реально отримує. Але я хочу зазначити, що частина з цих житлових будинків перевитратила теплову енергію порівняно з нормою і порівняно з тими споживачами, які сплачували за опалення квадратного метру. Економія газу в багатоповерхівках із лічильниками перевищила понад 10%. Енергоефективність залежить від розміру будинку та від його утеплення. На закінчення опалювального сезону 2015-2016 року було обладнано теплими лічильниками 227 житлових будинків. Так, в місті Полтаві. До початку наступного опалювального сезону підприємство планує встановити теплові лічильники ще в 312 житлових будинків. У Полтаві цієї зими прилади обліку рахуватимуть тепло у 550 будинках. До осені наступного року лічильниками планують обладнати усі багатоповерхівки. Тетяна Городянин, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини. Сучасні пожежні частини створять на Полтавщині. В області будуть розбудовувати ефективну систему цивільного захисту. Проект пілотний, участь у ньому беруть дві об'єднані територіальні громади. Ініціювали інновації облдержадміністрації та Державна служба України з надзвичайних ситуацій. На підписанні меморандуму про співпрацю була і наша знімальна група. Безпека громади повинна бути на першому місці. Шишацька та Білоцерківська об'єднані територіальні громади стали об'єктами пілотного проєкту. Починаємо пілотний проєкт будівництва сучасних пожежних частин Полтавської області. Керівники територіальних громад на створення інновацій реагують позитивно. Каже, це і честь, і відповідальність бути першими. Саме головне – це те, щоб люди відчули безпосередньо турботу про них і відчули, що є захист і є безпека. Ми готові взяти цю ношу на свої плечі для того, щоб створити цю пожежну охорону у найкращому її варіанті, щоб можна було і іншим повчитися. Головне завдання проєкту – забезпечити безпеку громади із запровадженням нової та ефективної системи. Ми сьогодні підписуємо меморандум про співпрацю Державної служби України з надзвичайних ситуацій і Полтавської облдержадміністрації в плані підвищення ефективності захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного природного характеру. Після підписання меморандуму на території об'єднаних громад створять місцеві пожежні команди, які фінансуватимуть із місцевого бюджету. Наступний етап – організувати добровільні загони в межах територіальних громад. Шатрують підприємство «Полтавагаз» полтавців. Напередодні у соціальних мережах з'явилося відео, на якому нібито працівник «Полтавагазу» оприскував багатоповерхівку хімічною речовиною. Чи дійсно спійманий є співробітником газотранспортної компанії? Дивіться у наступному сюжеті. Ніла Андріївна мешкає на шостому поверсі багатоповерхівки. Вночі жінка прокинулася від різкого запаху газу, тож одразу разом з чоловіком вибігли з помешкання. В квартирі не можна було дихати, запах був сильний. На площадці, на лісничній клітці теж був дуже сильний запах. Ми вискочили всі на вулицю. Крім Ніли Андріївни, на вулицю вийшли інші мешканці. За словами власників квартир, біля будинку люди, які представилися волонтерами, тримали чоловіка. Громадська активістка Віра Маслак розповідає, що для затриманого була влаштована засідка. Бачили особисто, як він нагнувся до землі і рукою щось робив там. І буквально за считані секунди з'явився запах газу. Свідки кажуть, чоловік, якого схопили, оприскував газову трубу етилмеркаптаном – речовиною, яку додають до газу для специфічного запаху. Від нього, від футболки, був такий запах, що не можна було стояти. Ну, просто запах схожий на газ? Так, запах схожий на газ від футболки. Камеру навіть тут сказав, да, він, що, хто він такий, що він зустав, Полтава, газ все на світі, він тут навіть сказав поліції. Звідки дізнались про адресу та приблизний час газової провокації, громадські активісти не зізнаються. Розповідають, що стежили за затриманим у темряві, тож розгледіти певні предмети у його руках не змогли. А от на відео з місця події незнайомець запевняє, що нічого не крав. Хай зараз все розбирається, я не брав нічого, я вам, в мене руки чисті.
Це схема «Полтавагазу», говорять мешканці. За їхніми словами, завдяки псевдовитоку газу на будинок хочуть встановити загальний лічильник. Хоча власники квартир проти. У мене тільки газова плита, поверхність газова, духовка в мене електрична. В других газова плита й духовки. Хто-то топить духовку і все. А чого я за кого-то повинна платити? Перший заступник голови правління «Полтавагаз» Сергій Мокрий говорить, що чоловік з відео Володимир Кривобок дійсно працює слюсарем на їхньому підприємстві. Зараз він у відпустці. Чому вночі опинився поруч з будинком, керівництво не коментує. На підприємстві всі дії ми ведемо відкрито. Ми впевнені, що це не є якимось таким штучно створеним випадком, яке підприємство хотіло і впровадило в життя. Сергій Іванович зазначає, що у 2016 році Національна комісія регулювання електроенергетики затвердила «Полтавагазу» встановлення майже 570 загальнобудинкових лічильників. Обладнати будинок загальним лічильником газовики можуть і без згоди мешканців. В постанові Кабінету міністрів за номером 46 визначено, що ні місцеві органи самоврядування, ні мешканці, ні якісь інші державні органи не вправі протидіяти встановленню загальнобудинкових або на групу будинків лічильників. У поліції щодо інциденту, що стався біля будинку на Кагамлика, повідомили. Наразі вирішують питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею хуліганства. Ольга Гриненко, Андрій Якутін, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини. У Миргороді встановлять пам'ятник бандуристам. Громадські активісти прохають містян підтримати таку ініціативу і збудувати скульптуру в парку, де звільнилося місце після декомунізації. Увіковічнити пам'ять кобзарів запропонували активісти районного козацького товариства ще у 2010 році. Паралельно розглядали інші варіанти – пам'ятник Небесній Сотні чи Щасливій Родині. 6 років козаки відстоювали свою точку зору, а нещодавно зареєстрували ідею на сайті петиції Миргородської міської ради. Щоб її розглянули, залишилося назбирати з десяток підписів. Спорудження пам'ятника миргородським бандуристам стане ще одним туристичним брендом курортного міста, вважає отаман козацького товариства Микола Коваленко. Самого великого розвитку кобзарства це досягло на Полтавщині, Чернігівщині і Харківщині. 19-те, початок 20-го століття, вже в Миргороді налічилось надзвичайно багато кобзарів, більше 14 тільки в самому Миргороді. Традиції кобзарства під час незалежності продовжують відроджувати. Я думаю, що миргородська громада відгукнуться і підтримує ініціативу. І на місці пам'ятника Леніна буде побудований пам'ятник миргородським кобзарям. От проблема міста в Миргороді – це не проста проблема. Вся справа в тому, що місто таке саме невеличке, в центрі майже все забудовано. І от коли якийсь такий пам'ятник хочеться десь хтось ініціативу подає, то тут дуже складно віднайти місце. Нову документальну стрічку «Благодать під соснами» презентували у Полтаві. Автори цього фільму – наші колеги з телерадіокомпанії «Полтава», для якої просвітницький напрям є одним із провідних в діяльності. Представили фільм в управлінні Полтавської єпархії Української православної церкви. Місцем проведення заходу єпархію обрали тому, що телепроєкт створювали у співпраці із полтавським духовенством. Мені здається, такі питання дуже важливі для і духовного відродження, і для усвідомлення того, хто ми є, де ми живемо, на якій землі, і куди ми прагнемо, що в нас велика культура, велика традиція, велика духовна спадщина. І це такі фільми допомагають це усвідомити краще. Духовна складова є основою змісту стрічки. Власне, головний її персонаж – дерев'яна Свято-Троїцька церква, збудована 1865 року у Вельбівці Гадяцького району. Хто брав участь у спорудженні храму? Якою була його доля? На ці запитання прагнули відповісти учасники творчого колективу, наші колеги на чолі із Людмилою Нестулею. Створення телевізійного фільму – це завжди праця великої кількості людей. І тому, перш за все, я вдячна моїм колегам, які брали участь у створенні цього фільму. Наша задача полягала в тому, щоб показати, яке значення у житті наших земляків-полтавців мали церкви, церковне життя, про яке ми досить мало знаємо. Робота над фільмом «Благодать під соснами» тривала кілька років. Створювали його і за участю фахівців-архітекторів-краєзнавців.
Про церковне життя у Вельбівці за час існування храму, як пересвідчилися глядачі, говорять прості люди. Пояснюють, чим дорогий для них цей скромний острівець батьківської віри. Наша творча група і, зокрема, Людмила Нестуля, яка автор сценарію і режисер, справді роблять надзвичайно велику справу своїм проєктом «Полтавщина архітектурна з одвічністю ноти». Тому що це такі завжди енциклопедичні відеороботи, ці матеріали завжди подаються у історичному контексті, на тлі суспільно-політичних подій, на тлі духовного життя. Публіка із прихильністю зустріла фільм. Учасників знімальної групи привітали і жителі Вельбівки. В історії села з'явилася нова цікава сторінка. Адже це той випадок, коли минуле допомагає зрозуміти сьогодення, відчути духовну родинність багатьох поколінь українців. В інтернет-мережі працює книжковий секонд-хенд. Спільнота під назвою «На читай» має чимало прихильників та активних користувачів. Тут люди обмінюються прочитаними. Долучилися до цього руху і полтавці. Докладніше у нашому матеріалі. Студенти з Івано-Франківська ініціювали в соціальній мережі рух обміну книгами. Ідея сподобалась багатьом, і нині її прихильників майже 17 тисяч. Тут продають та купують за кілька хвилин. Учасники викладають мінімум 3 оголошення за годину. Активно користуються платформою і полтавка Юлія. Я слушаю, смотрю, вернее, новости, которые бывают в этих группах, соответственно, смотрю, когда вижу ту книгу, которую я хотела бы купить, приобрести, соответственно, связываюсь уже онлайн с владельцем этой книги. Те книги, которые я сама прочитала, если никто из моих родственников не выявляет какого-то желания прочитать их, соответственно, также фотографирую и выставляю в тех же группах и также далее их продаю, так как ну, не считаю нужным собирать. Так вважають і автори проекту. Вони закликають не консервувати власні книги, а дати їм можливість знайти нових читачів. У еру технологій багато прихильників електронних книг, та не всім до вподоби такий варіант. І в інтернеті пробувала і скачувати, і читати і на телефоні, і на ноутбуці. Не знаю чому, але мені їх неудобно. Живая книга завжди приємна. Ти її взяв в руки, ти чувствуєш, як будто би ти з яким-то чоловіком общаєшся. І завжди достатньо інтересним. Додаткова перевага купівлі книг в соціальній мережі – ціна. Тут значно дешевше можна придбати потрібні видання, та й знайти їх можна, не виходячи з дому. Недорогі, але цікаві, а іноді і рідкісні видання у Полтаві можна купити на ядках біля лялькового театру. Книги тут реалізовують роками. Вартість – 2, 5, 10, 20 гривень, найдорожча – 100. Бувають книги якраз із моєго списку класичної літератури, яку я хотіла би прочитати за всю життя. І буває, нет уже в продажі в магазинах, нет у кого-то в продажі з рук. Коли прихожу вот на ці ядки, да, бувало, знаходила, кілька книг точно там купила. Нові книги Юлія купує здебільшого у подарунок. Читати нині – недешеве задоволення, каже дівчина. Нова класична література вартує від 80 гривень. Завдяки своєму захопленню та постійному пошуку цікавого чтива полтавка знайшла кілька нових друзів. Ці люди живуть за принципом буккросингу. Прочитав сам, передай наступному. Анна Бабчук, Богдан Казаріт, Павло Лапатюк, Полтавські телевізійні новини. На цьому випуск полтавських телевізійних новин завершується. Бажаємо вам гарного настрою, вірою, впевненості у завтрашньому дні. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі «Лтава». Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра в день у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 13-18, у день 25-30 градусів тепла. У Полтаві ж вночі 16-18, у день 27-29 градусів тепла.